Війна вплинула дуже погано, тому що в Україні закінчився такий перший рік спорт, він не відновлювався, тільки зараз трошки відновився. Хто зміг виїхати за кордон, то знайшли собі клуби і грають добре, но... а ті, хто лишились в Україні, не змогли як грати. Завжди відображається на спорті і в тому числі на гандболі. Проводиться Федерація гандболу України проводить чемпіонати з різних груп, різних ліг. Вот, ну, гандбол працює і живе. Привіт, мене звати Олександра. Наразі я граю за румунський гандбольний клуб «Залео». Відколи я приїхала до «Залео», відчула прогрес. Після багатьох матчів, в яких я брала участь, мене помітили тренери з Федерації гандболу України. Тож я отримала виклик до збірної. Я почала займатися гандболом у 9 років. Спочатку це було більше схоже на розвагу. Як дитина, я думала, що це щось таке цікаве і нове, чого я ніколи раніше не бачила. Серйозно почала займатися приблизно у віці 13 років. Тоді я почала розуміти, що це саме те, чим я хочу займатися в подальшому житті. Відбір іде давно вже. Тут є дівчата, які грають вже по кілька сезонів. А є нові дівчата. Ну, вони з різних клубів і грають в іноземних клубах грають у чемпіонаті в клубах чемпіонату України. У нас насправді багато нових дівчат, які прибули до збірної. Період підготовки короткий. Наразі ми звикаємо одна до одної. Команда чудова, всі дівчата дружні, колектив. Зовсім новий склад, нові дівчата, деяких я навіть до того не знала, може так візуально бачила. Звісно, тяжко починати з новим колективом, так сказати. І, ну, воно завжди так буде, ми всі спортсмени професійні і приходимо в нові клуби, завжди мусиш звикати. Наприклад, ми тут уже 2 дні. У нас 2 тренування щодня. Після тренування ми збираємося всі разом, їмо, відпочиваємо. Згодом відбувається 2 тренування. Вечорами ми можемо залишатися вдома, переглядати фільми в кімнатах, ходити на масаж, щоб відновитись після тренувань. Це процес. Це не одне тренування на фінальну стадію чемпіонату Європи 24, яка відбудеться в листопаді і грудні місяці. Ми зіграли декілька ігор з Німеччиною, Словаччиною і з Ізраїлем. Німеччині програли, Ізраїля 2 ігри виграли, і у Словакії виграли. Я вважаю, що в Румунії все трохи інакше. Гадаю, що команди там сильніші. Це сильніша ліга, ніж сьогодні в Україні. Чемпіонат має потерник, декати на Україна в моменту де фацо. В майбутньому, безумовно, я хотіла б грати за Україну, адже це нагода для мене. І я хочу з гордістю представляти свою країну. Ми всі разом хотіли підняти рівень гандболу і тут, в Україні.